Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Фахівці знайшли причину спалаху інфекції у дитсадку в Великих Бірках. В медичних закладах Тернополя включили опалення. Тернопільські пенсіонери мають місце для зустрічей. Нещодавно дитячий дошкільний заклад у селищі Великі Бірки закрили через спалах гострої кишкової інфекції. Четверо дітей тоді госпіталізували. Наразі фахівці з'ясували причину і знайшли вогнище інфекції. У дитячому садку у Великих Бірках 12 дітей із однієї ясельної групи захворіли на кишкову інфекцію. Чотирьох госпіталізували. Нагадаємо, спалах гастроентероколіту у дошкільному закладі виявили 21 вересня. Дітки виписані із стаціонару. Значить, уточнений діагноз – гастроентероколіт. У 8 дітей легкого ступеня перебігу, у 4 середнього ступеня важкості. І четверо дітей у нас лабораторно підтверджені діагнози гастроентероколіт, викликаний клебсієлою. Провівши епідрозслідування, фахівці обласного лабораторного центру знайшли причину і вогнище інфекції. Як з'ясували, при приготуванні страв були порушені санітарні норми. У нас є позитивні знахідки в готових стравах, які давали діткам. Крім того, виділена клебсієла ще й з зовнішнього середовища. У нас в одному з мив є теж позитивний результат. При приготуванні страв так були порушення. Клебсієла – це є умовно патогенна флора, яка в зовнішньому середовищі вона є, але коли вона перевищує свою норму, кількісний показник, в даному випадку було доведено, що перевищено. На сьогодні, за словами Світлани Маціпури, спалах ліквідований. Всіх контактних осіб обстежили, нових випадків захворювання не виявили. Спеціалісти провели заключну дезінфекцію у дитсадку, наразі заклад ще закритий. Варто зауважити, з початку року у Тернопільській області зареєстрували 17 спалахів інфекційних захворювань. Осучаснення пенсій та поступове підвищення мінімального стажу. Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Розлогіше у сюжеті. Верховна Рада України підтримала пенсійну реформу. За це проголосували 288 депутатів. Що вона передбачає? Перш за все, розповідає народний депутат України Роман Заставний, з позитивів те, що близько 10 мільйонам українців вже з жовтня підвищать пенсію. Я думаю, що це вагомий аргумент для того, щоб говорити, що це надзвичайно позитивна подія. І вона добре вплине як на добробут людей, так само і загалом на економіку України. Практично підвищують пенсію всім тим, хто мав мінімальну пенсію, достатньо низьку пенсію. Відверто кажучи, це та категорія населення, яка перебувала в достатньо складних життєвих умовах. Крім того, продовжує Роман Заставний, відмінили оподаткування пенсії працюючих пенсіонерів. Також реформа передбачає протягом 10-річного періоду підвищення страхового стажу до 35 років. А хто достатнього стажу не матиме, буде отримувати соціальну допомогу. Введена більш справедливіша форма нарахування, яка відображає страховий стаж. Напевно, що треба говорити відверто, ми повинні відходити від ранянської моделі, певної такої моделі зрінялівки всіх. Люди повинні дбати на протязі свого життя і про стаж, і про страхові виплати свої. Я думаю, що це абсолютно правильно. Це в дусі таких європейських традицій і всіх цивілізованих країн. Разом з тим, попри всі позитиви, продовжує Роман Заставний, має реформи і недолік. Сплата пенсійних внесків залишається солідарна. Як на мене, напевно, що це буде наступний етап, де ми можемо персоніфікувати і запровадити накопичувальну систему. Мені здається, що це буде наступним таким напрацюванням, яке мало би мати відображення у вигляді певної законодавчої ініціативи стін Верховної Ради. Але крок дуже хороший, дуже правильний. Крім того, Верховна Рада ухвалила законопроект, який запускає, на думку Романа Заставного, одну з найбільш фундаментальних, складних та дискусійних реформ – судову. Є надія, що вже найближчим часом вирішуватимуть і долю медичної реформи. І про опалювальний сезон. Наразі у Тернополі його ще не розпочали, але в деяких установах батареї вже не холодні. У Тернопільміськтеплокомуненерго повідомили, що котельні запрацювали в медичних закладах. Зокрема, з 1 жовтня в пологовому будинку лікарні номер 2, в обласній дитячій клінічній лікарні і в обласному спеціалізованому будинку дитини «Малятко». Сьогодні ж тепло має з'явитися у 2-й лікарні та в лікарні швидкої допомоги. На Тернопільщині чоловік через ревнощі вкоротив віку товаришу. Тіло останнього в полі знайшли школярі. Подробиці у наступному сюжеті.
Вбивство через ревнощі. У важкому злочині підозрюють 36-річного мешканця села Дибще Козівського району. Як повідомили в поліції, той позбавив життя 63-річного товариша із Комарівки, що на Бережанщині. Останній нерідко навідувався в гості. Характеризується негативно, зловживає спиртними напоями, часто відвідував сусіднє село Дибще та проживаючих в ньому людей, які теж зловживають спиртними напоями та ведуть негативний спосіб життя. Того дня відвідини закінчилися трагедією. Як розповідають в поліції, господар ввечері повернувся додому. Дружина довго не відчиняла. Коли ж, зрештою, розлючений потрапив всередину, застав там товариша. Незважаючи на заперечення жінки, ревнивець з криками та погрозами почав з'ясовувати стосунки. Під час сварки вхопив дошку та вдарив нею гостя по голові. Підозрюваний погрузив його на тачку, яка знаходилась у нього на подвір'ї, та вирішив доставити його додому, так як останній не міг самостійно пересуватися після його побиття. Втім, не довіз. Вранці на польовій дорозі між селами Дибще та Комарівка чоловіка без ознак життя знайшли школярі. В ході вжитих заходів було встановлено особу підозрюваного. Затриманий він через 4 години після виявлення трупа та доставлений в відділ поліції. На даний час обрано міру запобіжного заходу арешт. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Триває слідство. Індустріальний парк – майданчик, підготовлений для ведення бізнесу та облаштований необхідною для цього інфраструктурою. З'явиться такий і у Тернополі, подробиці у сюжеті. У Тернополі мають намір зробити індустріальний парк. Рішення про виділення для таких цілей землі прийняли ще в кінці літа на сесії міської ради. Згідно термінології, індустріальний парк – це спеціально підготовлена промислова зона із відповідно підготовленою транспортною та інженерною інфраструктурою, із відповідним регуляторним режимом і з певними інвестиційними стимулами для виробників промислової продукції, перш за все, це переробників харчової продукції, для переробної промисловості, для науково-дослідних закладів і для компаній, які працюють у сфері інформаційних технологій. Відповідно до законодавства, ділянка під індустріальний парк має становити не менше 15 гектарів. Якраз стільки з можливістю збільшення передбачили у Тернополі. Це земельна ділянка в районі авторинку «Мотор», ділянка, яка має всі необхідні комунікації, тобто там є можливість підведення близько води, можливість близько якраз лінії електропередач і є лінія газу якраз розподільча і подачі газу. Близько дорога знаходиться і згідно вимог повинен бути надалеко аеропорт. Відповідно, аеропорт теж знаходиться на відстані 4 кілометрів. Тобто всі логістичні і інфраструктурні вимоги до даної земельної ділянки підтримані. В Україні, розповідає Юрій Дейнека, наразі створили близько 30 індустріальних парків. Не всі з них поки що працюють на повну силу. Світова ж практика свідчить, індустріальні парки – це вигідно. Наприклад, перший індустріальний парк був створений ще в кінці 19 століття у Манчестері в Великобританії. За останні століття особливо хороші результати показали наші сусідні країни. Це Словаччина, Чехія, Туреччина, Румунія, Угорщина. Наприклад, в Туреччині сьогодні створено 250 індустріальних парків, у Чехії – близько сотні, в Угорщині – понад 200 індустріальних парків. У Польщі є 42 індустріальних парки і ще близько 20 відповідних спеціальних економічних зон. І ці країни показали, більшість з них показали втричі збільшення валового продукту на рівні держави і втричі збільшення експорту. Чим індустріальні парки притягують інвестора? Юрій Дейнека пояснює, перш за все, це пільги. Є державні пільги, наприклад, на рівні України – це зменшення податків або нульове мито на ввезення продукції з-за кордону. Це обладнання і устаткування, яке не виготовляється в Україні. Це є можливість співфінансування з боку Державного фонду регіонального розвитку за умови, якщо міський бюджет або компанія дає 10%, а 90% сплачується з фонду державного розвитку якраз. На рівні міста, місто в таких випадках може зменшити або взагалі зробити нульовий земельний податок, зменшити оплату або нульовий плата податку за нерухомість і таке інше. Окрім пільг, існують і спеціалізовані кредитні програми для учасників індустріального парку, які дають змогу отримати в державних банках фінанси для бізнесу на більш вигідних умовах. Відтак, в місті сподіваються, що даний проект вдасться втілити в життя, що дасть змогу, серед іншого, створити додаткові робочі місця, розвивати сучасні технології та випускати нову продукцію. Відтак, зароблятиме і бізнес, і місто.
У міській раді почали розглядати проекти громадського бюджету. Наразі їх є 65, але чи дійде така кількість до голосування, поки що невідомо. Запланували на втілення проектів у наступному році близько 9,5 мільйонів гривень. 30 вересня завершився прийом проєктів на громадський бюджет. Загалом було подано 65 проєктів на суму майже 39 мільйонів. Серед цих проєктів є 31 малий і 34 великих проєкти. Зараз всі проєкти ми взяли до розгляду і на засіданні номінаційного комітету, і відповідно до висновків профільних управлінь будемо готувати висновки про допущення чи недопущення до голосування. Подавати проєкт повинні були фізичні особи, але вони могли представляти громадські організації. Основний акцент робили, щоб проекти мали бути загальноміський носити характер. І дуже багато проєктів є пов'язані з облаштуванням різної інфраструктури, зокрема спортивної, облаштування дитячих майданчиків, облаштування різних скверів. Тому можна визначити, що сфера житлово-комунального господарства є доволі такою серйозно представленою в громадському бюджеті. Так само представлені в нас є освітня сфера, облаштування дворів, облаштування за подвір самих шкіл і заклади, і інформаційна сфера є. Подані кілька проєктів про організацію різних заходів, популяризації самого Тернополя. Загалом громадський бюджет Тернополя на 2018 рік передбачає 9 мільйонів 400 тисяч гривень. Проекти будуть визначені, які будуть реалізовуватися пропорційною системою. Орієнтовно переможуть 6 великих проєктів і на суму 3 мільйони гривень малих проєктів. Тому що проєкти, вони є дуже різні за кошторисом. Є такі, які мають там 37 тисяч гривень свій кошторис, і такі, які мають всі 300 тисяч гривень. Тобто ми будемо дивитися пропорційно до вичерпання обсягу коштів, які виділені на громадський бюджет 2018. Голосування за проекти розпочнеться 24 жовтня і триватиме до 7 листопада. Найдовша катальпова алея не лише в Україні, але й у всій Європі з'явиться у нашому місті. Буде вона у парку Топільча і простягнеться від дамби аж до ринку. До слова, більшу частину дерев вже висадили. Подробиці далі у сюжеті. Тернопіль матиме ще одну родзинку. У нашому місті висадять катальпову алею, яка, як планують, стане найдовшою не лише в Україні, а й в Європі. У міському управлінні ЖКГ благоустрою та екології розповідають, щорічно у Файному, відповідно до затвердженої концепції, проводять заходи з озеленення території. В останні роки вже традиційно висаджують декоративні види дерев, які не є типовими для нашого міста, аби вони прикрашали Тернопіль та тішили око мешканців та гостей обласного центру. В останні роки дуже гарно себе почуває, згідно наших досліджень, катальпа. Ми її висаджуємо вже неодноразово, починаючи з 2014 року. Висаджували і на території парку Національного відродження, і у парку імені Тараса Шевченка, і також на території парку Топільчі. Саме в останньому буде знаходитися рекордна катальпова алея. Простягнеться вона від дамби до ринку. До слова, початок алеї закладений. Наразі там вже висадили 65% дерев, розповідають в міському управлінні ЖКГ. Це від дамби до центрального фонтану. Висаджено 70 дерев породи катальпа цього року. У попередні роки висаджено від центрального фонтану до торгового центру Орнава 54 дерева. Тобто всього зараз є алея на території парку Топільща, яка складається із 124 дерев. Посадковий матеріал, стверджує Світлана Молодецька, вже закупили, і якщо погода сприятиме, висадять цієї осені. Варто зазначити, що наш Тернопіль раніше посідав третє місце за ступенем озеленення серед інших міст України, а от недавно ми прослідкували в інтернет-виданнях, є така інформація, що Тернопіль є і найчастішим містом за забрудненістю атмосферного повітря. Національна гідрометеослужба провела моніторинг на комплексний індекс забрудненості атмосферного повітря серед 39 міст. І дуже приємно відзначити, що у нашому місті цей індекс забруднення атмосферного повітря є найнижчим. Катальпа ж, зі слів Світлани Молодецької, має досить широку листкову пластинку. Відповідно, добре поглинає викиди. І це ще одна причина, чому для міста обирають саме ці дерева. Тернопільські пенсіонери мають де поспілкуватися та провести дозвілля. Місцем таких зустрічей став Центр дозвілля і молодіжних ініціатив імені Довженка. 54 тисячі людей, які вже досягли пенсійного віку, проживають у Тернополі. У місті вирішили урізноманітнити їхнє дозвілля і створити майданчик для зустрічей та активного спілкування. Ми намагаємося створити, скажімо, на базі Центру імені Довженка майданчик спілкування поколінь. Коли ми вивчали, скажімо, складності, з якими стикаються наші
самі поважні мешканці, то ми виявили, що насправді це не завжди матеріальні якісь речі. Це брак спілкування, брак уваги. Ми хочемо таку зробити традицію в даному об'єкті, тобто збирати людей по різних інтересах, зустрічі з поетами різними, зустрічі з музикантами, щоб якось розбавити їхнє дозвілля, тому що люди даної вікової категорії, вони, на жаль, відчувають себе забутими. Перша така зустріч вже відбулася. Дивилися фільм українського режисера Тараса Химича «Жива». Глядачі без вражень не залишилися. Показано правду, як наші українці продавали наших, одні других здавали. Ну це не гарно, ну і що робимо? І зараз таке саме робиться. Зараз таке саме. Боже, хоч би як навчити той наш народ, щоб більше ми одне другого любили, щоб ми другого поважали, щоб ми не продавали, навпаки, помагали. Оце ми хочемо до такого добитися. Я знаю, чи нас таке буде. Окрім кіноперегляду, гостей дійства чекало спілкування та солодкий стіл. Загалом участь у зустрічі взяли понад півсотні осіб. Поділилися заодно й ідеями та побажаннями. Наші когорті, тих пенсіонерів, знайдеться любителі і поезії, і прози, і з народними майстринями ми би хотіли. От я більше так люблю рукодільничі, да? Я з задоволенням, у нас ми кружки там, ми всякі поділки робимо. Ми би хотіли, щоб нам організували навіть по місті в цілому. Да? Це ж під егідою міської ради йде. Організували от, пенсіонерки, щось, вони б зацікавлені були в якесь місце, де ми могли продати, подивитися. О, навіть ці кошти би пішли десь на благодійність. Частіше хотіли десь поїхати. Безумовно, те, що має держава забезпечити своєчасну пенсійну виплату, це є дуже важливо і це в першу чергу. Але ці люди потребують уваги, піклування, підтримки. Вони приходять до нас зі своїми болями, своїми проблемами, турботами. І дуже важливо, коли вони почуті. Дуже важливо, коли вони можуть спілкуватися між собою, ділитися враженнями. Ми готові до такої співпраці. Ми дуже раді, що справді в нас відкрився такий центр дозвілля. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі НТБ.